Христина Андріїв з Тернополя цьогоріч буде вступати в університет. Каже, в неї є ноутбук, але він не працює. Повірте, він мені дуже знадобиться. Можливо, комусь це здається просто як предмет, щоб вбити час, але для мене це річ, за допомогою якої я зможу удосконалювати себе, ставати кращою, дізнаватися більше. Мрію поступати в технічний університет. На факультет економіки мені це дуже цікаво, я б хотіла цим займатися. Тернополянка Ольга Вовк розповідає, ноутбук потрібен її внучці для навчання в школі. Вона не має ні мами, ні тата, що вона помирали батьки. Я взяла під опіку двох дітей. Я не вмію ще користуватись ноутбуком, мене братик навчить. Я на цьому ноутбуці буду готуватися до уроків. Директор тернопільського Карітасу Андрій Марчук розповів, як обирали родини, яким вручили ноутбуки. Ми маємо певні проекти у нашому благодійному фонді Карітас по дітях. І ці проекти є призначені для того, щоб ми опікувалися дітьми, які знаходяться в тяжких життєвих обставинах. І, власне, якраз була добра нагода вручити ці комп'ютери для дітей, які, можливо, не мають спроможності, і то так конкретно, щоб купити собі ноутбук, але десь мають задатки, тобто мають таланти, мають якийсь нахил до того чи іншого гуманітарного предмету. Із благодійником Василем Покою ми поспілкувалися телефоном. Він каже, через Карітас вирішив передати ноутбуки, бо побачив їхню діяльність у Фейсбуці. Ноутбуки, за його словами, коштували понад 60 тисяч гривень. Ну і так собі подумав, що в ті часи, як діти сидять вдома, і та наука ціла відбувається тільки через інтернет, так скажімо. Ну, вирішив, що щось подарувати цим дітям, яких не стати на те, щоб батьки їм закупили такі речі, як навіть той ноутбук. Діана Ярошенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.